вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. У Кременці попрощались з почесним громадянином міста Андрієм Пушкарем. Чин похорону та прощання з багаторазовим чемпіоном України, Європи та світу з армреслінгу Андрієм Пушкарем відбувся у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховали Андрія Пушкаря на міському цвинтарі Калинівка. Ми мали їхати сьогодні о 9 ранку, мали вилітати підтримувати Андрія на змаганнях в Румунії. І, на жаль, так сталося, що вже нема куди їхати. У 2004 році я з ним познайомився в спортзалі, коли він прийшов до мене тренуватися. І це просто були неймовірні задатки. Цьому хлопцю було 19 років, він вже вижимав штангу 200 кг. І мені було настільки приємно з ним працювати, тому що я ніколи від нього не чув ніяких образ на інших. Він завжди знав, що він сам відповідає за своє життя. Мабуть, те, що він рано опинився без мами і рано почав давати собі раду в житті, воно зробило, загартувало його, і він завжди сподівався навіть не на талант, а на працю. Це втрата для світового армспорту, це втрата для українського армспорту, тому що на ньому трималася збірна України. Як людина, як товариш, як сусід. Він дуже був хороший. Мама в нього вмерла ще молодою. Мій батько 10 років назад помер. І він сам так тримався. І так тут їх дітей тренував в себе в спортзалі і наставляв їх, і щоб не мали паршивих звичок. Тренувався в нього всього 5 років. Андрій Пушкар був дуже хорошою людиною. Він завжди доглядав за мною, правильно казав, як робити вправи. Весь час піклувався, щоб на змагання мене брав. Він мені був як батько. Андрій Пушкар 15 разів був чемпіоном світу, 16 разів чемпіоном Європи, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. Володар пояса абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надвазі. Здобув понад 200 нагород в Україні і світі. Народився у Кременці в 1985 році, навчався у Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. В 2013 році у Кременці створив школу армспорту. До цього підштовхнув мій батько, мій тренер Анатолій Пушкар. Спочатку я боровся з ним на руки, в 14 років я вже його переміг і так поступово вже поїхав на чемпіонат району, області, України. Здобув перемоги. Ми так поступово досягнув цих вершин. Зазначу, Андрій Пушкар загинув 14 листопада у ДТП на Рівненщині. Аварія сталася о 15-й годині біля села Крупець Радивилівського району. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі, де 16-18 листопада мав взяти участь у змаганнях «Золотий тур», повідомив начальник відділу спорту Кременецької райдержадміністрації Василь Петрук. Понад сотню іграшок ручної роботи експонують у Тернопільській школі народних ремесел. Тут сьогодні відкрили виставку-конкурс «Українська народна іграшка руками дитини». Свої роботи представили 70 учасників з України віком від 6 до 17 років. Це 5 локацій дитячих іграшок із текстилю, кераміки, дерева, паперу та природного матеріалу. Конкурс на базі нашої школи відбувається такий масштабний вперше, але я думаю, що ми ведемо це в традицію нашої школи. Ми не хотіли, щоб нам присилали все, що вважають гідними уваги. Ми впевнені, що наші діти настільки талановиті, що є достатньо робіт, які вартують уваги. Це композиція «Котик і мишка». Виконана вона у техніці плетення із рогози. Автор роботи – Валерія Гринчук. Валерія Гринчук 3 роки займається плетенням з рогози. За її словами, за цей час сплела вже 20 виробів. Я вибрала іменно робити котика і мишку через те, що зараз осінь, і котики символізують таке, як добро, теплоту, і мишки – це його, як ніби, друзі. Робила 4-5 уроків.
трохи важко було, саме найважче це було мишки робити. Котика робила з двох пушків, я розпушувала такий, як це сказати, стіжок рогози, а мишок я просто робила з косички такої плетеної, потім наклеювала на горішкову шкірку з картону. Насті Семенюк 8 років. Дівчинка представила на виставці ляльку-веснянку із зігнутого мотка тканини. Наші мами, тата, дідусі, вони гралися такими ляльками-мотанками. Мене навчила Алла Федорівна, моя бабуся. Пару годин над нею працювала. І зробила вона з собою, забрала і поставила вона на підставочку, бо в мене ніякої не було, і вона в мене майстриня ляльки-мотанки. Виставка-конкурс «Українська народна іграшка руками дитини» триватиме протягом 2 тижнів. Оцінювали роботи і за новизну, за креативність, за ігровий характер. Треба було, щоб це була іграшка саме, щоб дитина могла нею гратися. Я розглядала роботи текстильної іграшки, тобто це були ляльки ручної роботи з текстилю. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини. У ці хвилини в Тернополі відбувається закриття першого відкритого конкурсу вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької. Зараз в обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка нагороджують переможців. Після нагородження відбудеться гала-концерт за участю членів журі Академічного симфонічного оркестру Тернопільської філармонії та лауреатів конкурсу. На події перебуває і наш кореспондент Тарас Бурак. Більше про нагородження переможців конкурсу вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької дивіться о 19-й годині. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 19-й годині.